Жорстока і виснажлива боротьба залишиться такою і надалі, але Україна готова витісняти ворога і в зимовий період. Такі висновки секретаря оборони США Ллойда Остіна за підсумками візиту до Києва. На тлі відсутності додаткового фінансування для допомоги Україні шеф Пентагону зустрівся з президентом Володимиром Зеленським і міністром оборони Рустемом Умєровим і не з порожніми руками. У 51-му транші за каденції Джо Байдена зенітні ракети «Стінгер», система «Хаймарс» та боєприпаси, артилерійські снаряди калібру 105 та 155 мм, протитанкові системи «Джевелін» та «AT-4» і ракети, 3 мільйони набоїв, підривні боєприпаси для прибирання перешкод, зимове спорядження та необхідні запчастини. Успіх України важливий для Сполучених Штатів, і ми будемо продовжувати разом з вами протистояти жорстокому російському вторгненню. Тому Сполучені Штати разом з нашими союзниками та партнерами працюватимуть надалі, щоб підтримати Україну та надати необхідні можливості. У цій війні немає зброї, яка б стала чарівною паличкою на полі бою, зазначив Ллойд Остін. Головне, каже, синхронізувати надану зброю. Шеф Пентагону відзначив успіхи на морі, де вдалося відігнати Чорноморський флот від українських берегів, а також просування Збройних сил України, які звільнили половину окупованих територій. Я хочу, аби ви знали, світ залишається з вами, і ми продовжимо вас підтримувати стільки, скільки потрібно. Слідом за Ллойдом Остіном з українськими лідерами зустрівся його німецький колега Борис Пісторіус. За підсумками зустрічі з міністром Рустемом Умєровим він оголосив про новий пакет військової допомоги від Німеччини, куди увійшли ще 4 зенітних ракетних системи «Іріс-Т», 155-мм боєприпаси для артилерії та протитанкові міни. А от щодо крилатих ракет «Таурус» рішення поки немає. При цьому міністр Умєров заявив, що робота над цим питанням ще триває. Штурмував Азовсталь, знищений на лівобережжі Херсонщини. У Севастополі поховали окупанта, який добровільно пішов воювати проти України. Зі слів гауляйтера міста Міхаїла Розважаєва йдеться про Валерія Стадниченка з 810-ї окремої бригади морської піхоти Чорноморського флоту. Окупаційна влада стверджує, що він брав участь в окупації Маріуполя, де, зокрема, штурмував завод «Азовсталь», де тримали оборону захисники з Маріупольського гарнізону. Потім Стадниченко нібито воював на Вугледарському напрямку, де дістав поранення. Але натяк долі не зрозумів і зброю вирішив не складати. Відтак був знищений за невідомих обставин поблизу села Кринки на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини. Саме там, за даними Генерального штабу, точаться важкі бої, оскільки росіяни намагаються витіснити українських оборонців з відвойованих плацдармів уздовж Дніпра. Стінопис, присвячений колаборанту Кирилу Стрімоусову, відкрили в окупованому Генічеську на межі Херсонщини та Криму. Зобразили його на тлі Антонівського мосту на стіні місцевого кінотеатру «Україна». Його окупаційна влада, недовго думаючи, перейменувала на «Росія». Усередині влаштували виставку з кількох прижиттєвих фотографій Стрімоусова та його зет-футболки, в якій колаборант сновигав перед камерами пропагандистів. А увінчав кволу експозицію показ пропагандистської стрічки про Стрімоусова і його звитяжний шлях від колиски до могили. Все равно я не вірю, що його нет. Он з нами, він живий, просто уїхав на велике завдання. Лише 2 тижні тому окупаційна влада Криму встановила пам'ятник колаборанту Кирилу Стрімоусову. Скульптуру встановили на цвинтарі у Сімферополі до річниці ліквідації. Покласти квіти колишньому заступнику ватажка окупованої частини Херсонщини прийшли і інші гауляйтери на чолі з Володимиром Сальдо, Євгенієм Балицьким, Сергієм Аксьоновим та Міхаїлом Розважаєвим. Відкриття пам'ятника Кириллу Сергеевичу Стремоусову окончено.
Колаборант Кирило Стрімоусов відправився до праотців 9 листопада минулого року в районі Генічеська. Його елітний позашляховик протаранила примарна вантажівка, яка зникла з місця трощі. Але удар був такої сили, що бронекапсулу машини, в якій колаборант тікав з Херсона у бік Криму, вирвало з шасі. Цікаво, що винуватця окупаційна влада шукати не стала. Китайські туристи – жмикрути, які руйнують інфраструктуру Севастополя. Принаймні в цьому переконана окупаційна очільниця міського управління туризму Лариса Остапенко. Вона виступила з публічною ксенофобською заявою на адресу жителів Піднебесної, а пояснила це нібито захистом інтересів росіян. В частности, как раз и китайского туриста. В первую очередь, этот турист, который не привозит денег в регион, он скупает золото, он скупает наши какие-то драгоценные вещи, но при этом при всем инфраструктуру разрушает капитально.